Для героя нашого наступного сюжету ані гроші, ані товари, ані матеріальні цінності не цікаві, бо він кинув виклик епосі споживання. Німецький еколог 10 років тому залишив заможне життя на батьківщині і приїхав в українські Карпати. Зараз він живе у цілковитій гармонії з природою. Вправно говорить на місцевому діалекті, пасе чужу худобу та рятує популяцію буйволів. Ігор Левинок продовжує серіал про іноземців, які роблять Україну кращою. Сьогоднішній матеріал про німця, який став карпатським екопатріотом. Закарпаття – мальовнича гірська місцина біля села Сокирниця. Цього чоловіка тут знають усі. Його здалеку впізнають за чудернацьким капелюхом, завше у супроводі череди карпатських буйволів. Я німецький еколог з Києва і маю вже 37 років. І живу тут у Закарпатській області, Хуський район. І держу самі розумні домашні тварини, що може бути. Мішель Якобі народився в місті Кіль на півночі Німеччини. Вивчав екологію та лісництво в університеті Фрайбурга. Там зацікавився Карпатами. У 2008-му Мішель покинув заможну батьківщину і поїхав у незвідану Україну жити в гармонії з природою. Міша – так кличуть німця тутешні селяни. Розкішний будинок, родинний бізнес, статки – все це він залишив своєму братові в Німеччині і жодного разу не пошкодував. Мішель покинув міську метушню, забув про вигоди цивілізації і тепер, каже, живе собі на втіху. Це золото, але свіжий воздух, свіжа вода і так багато ліс уже у Європі ніде немає. Пошуки незайманої природи привели молодого лісівника-еколога у Закарпаття. Тут він зацікавився рідкісними тваринами – карпатськими водяними буйволами. Ще до колгоспів їх тримали у кожному обійсті. А зараз на всю Україну буйволів менше сотні. Карпатський буйволь, він такий спортивний фігур він має, він дуже розумний. Роги такі, як у вина, такі рівні, острі. Він любить свій хазяїн. І, ну, можеш кататися і робити, як кінь. Мішель годинами розповідає про свою справу, як ходив від хати до хати, розпитував людей, шукав буйволів, переймав досвід утримання худоби, намагався знайти благодійників і сам їздив на заробітки аж до Австралії, аби викупити унікальних тварин і зберегти популяцію. Мама дає молока? Дає молока? Все добре. Нині середня ціна дорослого буйвола – 2 тисячі євро. Та люди здебільшого здають тварин на м'ясо. Вважають, тримати їх невигідно. Я даю тварини до людей, котрі хочуть держати тварини. Я заберу тварини там, де хочуть убивати тварини. Так? Я ніколи платив більше, як ціна м'ясо. Зрештою, Мішелю вдалося зберегти 40 особин. Половину поголів'я фермер віддав задарма Національному екологічному центру в селище Орлівку на Одещині. Тож тепер карпатських буйволів розводять ще й у дельті Дунаю і роблять на тому туризм. Люди кажуть, я ідеаліст. Даний проєкт – це робочі місця. Это вначале планируется 5 рабочих мест. Это ребята, которые будут ухаживать за животными. Это обязательно будет доярка и человек, который будет изготавливать, или как правильно, сыр. Мы планируем производить моцареллу здесь у нас на месте. Єдиний прибуток від буйволів – молоко. Надзвичайно жирне і корисне. З нього виробляють сорти твердого сиру. Ми приходили в гості, куштували сир. Буйволячий. Дуже смачно. От тільки буйволиці, тварини норовливі, молоко дають лише господарям, яким довіряють. Люди кажуть, ну буйвол скільки молока дає? Я кажу, ну молока просто 5 літр. Він каже, а це мало. Ну як мало? Ну коли ми рахуємо там жир, ну наприклад 10% жир, а корова має 2-3% жир.
Живе фермер Мішель скромно, кочує по селах, селиться в покинутих хатах. У господарстві лише необхідні речі. Разом із буйволами пасе людську худобу. Я живу на спартанській мові, так? Я досить, називається дауншифтинг. Я не беру много. Я раз на два тижні йду до село. За що мені люди, котрі дають мені, я роблю бартер, казати. Ну, бартер – це таке, я держу її корова, і жінка дає мені свої продукти. Про особисте життя фермер розповідає неохоче. Каже, витримати такі умови наважиться не кожна жінка. Дружина пішла. Втім, Мішель усе ж зізнається, дівчина є з Німеччини. Мешкають разом. Вона читала про мене, вона знає, як я роблю, і вона прийшла сюди і лишала все. І тепер вона має теж роботний віза, і вона тут. Слава про дивака-еколога розлетілася не лише Україною. В Німеччині Мішель – частий гість на популярних шоу. Там не можуть збагнути, яка така сила тримає його в українських Карпатах. Останні 10 років ви мешкаєте в Закарпатті. Ви кажете, там найвеличніші букові ліси в світі і найбільші фруктові сади в Європі. Це звучить якось фантастично. Бук – унікальне дерево, яке росте переважно в Центральній Європі. Жоден регіон світу зараз не може похвалитися абсолютно незайманими лісами. А в Закарпатті, в самих Карпатах, ще збереглися найбільші букові ліси, які не рубали останні 300 років. І вплив людини там дуже низький. Мішель кинув виклик комфорту і сучасним цінностям і вийшов переможцем. Він живе вільно, рятує українську популяцію тварин і формує власну філософію багатства. Україна – це не бідне. Я думаю, це золотий ґрунт. Така різноманія не буває вже у Європі, де приватизація йде. Там вже великі фірми крадуть усі ресурси. Ігор Левинок, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».